Донедавна сім'ї українських військових, які втратили годувальників у результаті боїв на Донбасі, отримували різні пенсії. Родичам тих, хто загинув у 2014-2015 роках, щомісяця виплачували близько 3,5 тисяч гривень. Тоді як сім'ям загиблих у наступні роки приблизно на 3 тисячі більше. Це стосується родин, які документально підтвердили свій статус. У 2014-2015 году зарплата у ребят була... Была официальная зарплата у военнослужащих, ну, совершенно там 2800, потом она стала 3700. То есть она на нынешний момент, она существенно отличается. И начисления на пенсию, именно пенсионные, получаются, ну... Таку несправедливість намагалися виправити вже давно, говорить волонтерка. Питання назрівало протягом 3 років. Почему человек, погибший в 2014 году, должен, его дети должны получать меньше, чем который погиб в 2018 году? Это что, другая война, другая ситуация? А в этой стране назначают генералов, которые не были никогда в армии ни одного дня. Но это идиотизм. И вот пока вот это будет, оно и будет продолжаться. Вот такое вот. Хочу дам этому 3 тысячи, а этому 6 тысяч ребенку. І вирівняти виплати сім'ям, які втратили годувальника на війні, частково вдалося. Рішення Кабмін ухвалив у липні. З 1 серпня сім'ї військових мають отримувати майже 8 тисяч гривень, якщо в родині буде одна непрацездатна людина, якщо дві – понад 12 тисяч, якщо три утриманці – більше ніж 17 тисяч. Це стосується і сімей добровольців. Я був в Луцьку останній раз і, скажу відверто, було дуже неприємно, коли одна матір, вона каже, невже наші діти, які загинули, захищаючи Україну, невже вони гірше за тих дітей, які загинули зараз, у 19-20 роках? Невже це справедливо? Це дуже несправедливо, тому я їй пообіцяв, що ми вирішимо це питання. Це результат роботи Коордради членов семей загиблых при Министерстве ветеранов. И это, вы знаете, проводился анализ, консультации с пенсионным фондом, анализ ситуации на местах. Все работали, ну так как наши представители есть в этой Коордраде, то есть участвовала вся Украина. Наталія Вольська – мати загиблого українського бійця. Її син Павло служив у 92-й бригаді. За словами жінки, навіть після вирівнювання виплат залишаються деякі невідповідності. Коли у сім'ї є більше 4, 5, 6 осіб, які отримають пенсію за втратою годувальника, то вона буде менш, звичайно. Ну, коли багато, то вона вже залишиться на саме в тому розмірі, яку вони отримують на сьогодні. Аби отримувати пенсію, потрібно мати статус члена родини, яка втратила годувальника. Це можуть бути непрацездатні діти, батьки, дружина або чоловік. Рішення підняти виплати сім'ям загиблих абсолютно позитивне. Чому? От уявіть, початок війни. Люди кидають бізнес, кидають високооплачувану роботу, йдуть на війну. Офіційно, за даними ООН, нараховується 13,5 тисяч загиблих військових на цій війні. Основна кількість із цих людей припала якраз на 2014-2015 рік. Рішення щодо підвищення виплат поширюватиметься на 9 тисяч членів сімей загиблих військовослужбовців, повідомив Зеленський. Пенсійний фонд проводить зараз перерахунки пенсій, і у вересні родини отримують 2 виплати – і за серпень, і за вересень. Артем Листопад та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».